iPhone 13 у 26-му році. 5 років на ринку для смартфона – це вже солідний вік, майже ветеранський. Але чому він досі продається краще за нові китайські флагмани? Він коштує як бюджетний Android, але чи відчувається він як старий телефон? Я користуюсь ним періодично вже 2 роки. І сьогодні чесно скажу, це все ще золотий стандарт, чи він уже остаточно перетворився на гарбуза? Але перед тим як ми почнемо, одне застереження. Останній тиждень з цим апаратом ледь не змусив мене видалити цей сценарій і виставити його на продаж. Весь секрет у старій дирці знизу корпусу. Якщо ви плануєте знімати на нього контент, додивіться до тесту камер, бо цей нюанс може стати для вас фатальним. Що там по мізках? Всередині iPhone 13 працює 6-ядерний A15 Bionic і 4 ГБ оперативної пам'яті. Цифри для 26-го року не вражаючі. Але Apple вміє в оптимізацію. Для любителів папуг ось результати Antutu та Geekbench. Дивіться, запам'ятовуйте, порівнюйте. Але чи кажуть ці цифри правду про реальну роботу? Я вирішив порівняти його з iPhone 15 Pro Max на тій самій версії iOS. І що ж виходить? У звичайних додатках Telegram, Instagram, YouTube різниця в швидкості відкриття майже нульова. 13-ка тримається молодцем. Слухайте, якщо ви теж помітили, що старі айфони іноді працюють не гірше за нові, ставте вподобайку. Це реально допомагає просувати український техноконтент. А в коментарях напишіть, на якій моделі зараз сидите ви. Цікаво, скільки тут власників 13-ки? Якщо ви не збираєтесь монтувати на ньому повнометражні фільми або грати 24/7 у важкі ігри на ультраналаштуваннях, цього заліза вам точно ще вистачить на 2-3 роки комфортного життя. Знаєте, характеристики – це одне, а відчуття в руці зовсім інше. Цей приємний метал і скло. Я користуюсь ним 2 роки, це відчуття якості не зникає, він реально комфортний. Екран 6,1 дюйма. Колись це називали лопатою, але в 26-му році це золотий стандарт компактності. Скільки років я мучився з величезними телефонами, підбираючи одяг так, щоб смартфон просто вліз у кишеню. iPhone 13 закрив це питання раз і назавжди. Так, для затяжних ігор лопатофони все ще поза конкуренцією, але для повсякденного життя це ідеал. Він поміщається в кишеню літніх шортів і при цьому дає достатньо простору, щоб з комфортом споживати контент. До речі, більше таких життєвих тестів та швидких думок про гаджети я викладаю в себе в Телеграмі. Там ми обговорюємо новинки швидше, ніж виходять відео. Посилання в описі. Залітайте до гаджетарні в Телеграм. Окремо про колір. Мені цей апарат дістався від дружини. І він рожевий. Чоловіки, якщо знайдете крутий варіант в цьому кольорі на вторинному ринку, не бійтесь. Він блідий, майже молочний. Ось він у моєму темному чохлі. Чи здогадається хтось, що там всередині? Майже неможливо. Тож не зациклюйтесь на кольорі, дивіться на стан. А тепер про болюче. У 26-му році екран на 60 Гц у базі. Це вже архаїзм. Після 120 Гц матриць здається, що телефон не встигає за твоїми пальцями. Він не гальмує, ні, він просто повільний. Наче ти пересів з сучасного ліфта в старий ескалатор. Чи критично це? Блогери кажуть, що 60 Гц на iPhone – це не ті 60 Гц, що на Android. І частково це правда, через плавність анімацій iOS. Перші 2 дні після Pro-моделі вам буде дискомфортно. Але знаєте що? До цього звикаєш. Якщо не тримати поруч сучасні гаджети, через тиждень ви просто про це забудете. Але є те, до чого я так і не звик. Це величезний чубчик. У 26-му році він виглядає як привіт з минулого десятиліття. Це не Dynamic Island, тут немає красивих анімацій чи корисної інформації. Він просто краде місце на екрані. Так, там Face ID, там камера, але візуально це вже не сучасно. Мені таке не до вподоби. Ну хоч з 13-ї лінійки iPhone можна розблокувати в горизонтальному положенні. Зручно, бо не приходиться його крутити туди-сюди. Дисплей iPhone 13 – це компроміс. Яскравий, соковитий OLED, але з чубчиком і без герцовки. Для звичайного споживання контенту – окей, для перфекціоністів – боляче. Кажуть, що найкраща камера – це та, що з тобою.
Ось десяток кадрів, які я зняв на цей iPhone за 2 роки. Дивіться на деталі та колір. Це все ще рівень Apple. Вдень все передбачувано круто. Основна камера – це база. Ультраширик для архітектури. Фронталка для сторіс. Що ж у нас з відеозаписом? iPhone 13. Запис відео на фронтальну камеру. Основна камера iPhone 13. Запис відео 4К 30 кадрів на секунду. Ультраширококутна. Х. Тут iPhone 13 все ще взуває багато сучасних андроїдів по стабілізації. А тепер справжній іспит. Вечірні тести. Ось так записує відео фронтальна камера на iPhone 13 вночі. Приклад відеозйомки на iPhone 13 вночі. Записую на основну камеру. Ультраширик. Х. Основний модуль витягує за рахунок алгоритмів, але ультраширик у темряві. Він тут для галочки. Шумів багато, деталізація падає. Фронталка вночі теж вимагає ідеально нерухомих рук. І ось тут мій головний біль. Ви зняли ці круті 4К футажі, хочете їх змонтувати, і впираєтесь в Lightning. USB 2.0 в 26-му році. Це знущання. Поки я скидав ці нічні тести на свій комп'ютер, то встиг заварити собі кави. Якщо ви знімаєте багато, готуйтесь до очікування. Якщо вам подобається такий чесний розбір без рекламного пафосу, підпишіться на канал. Ми тут будуємо правильну гаджетарню. До речі, називаємо своїми іменами. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний огляд на Vivo X100 Pro. Там буде гаряче. Чого мені реально бракує? По-перше, тут немає макро. Зняти якийсь предмет або квітку зблизька – про це можна забути. По-друге, немає телевіка. Навіть двократний зум тут – це просто обрізка картинки з втратою якості. І алгоритми обробки іноді роблять обличчя занадто жовтим. Усім доброго ранку. Зараз буду знімати iPhone 13 з зарядки. Так, на годиннику у нас 6:57 і ми маємо 100% заряду. Буду користуватись тільки цим айфоном протягом дня. Подивимось, наскільки вистачить заряду цього айфону. До речі, по залишковій ємності акумулятора маємо 77%. Він тут стоїть ще оригінальний, ні разу не мінявся. Телефон був куплений ще в червні 2022 року. Я думаю, ви помітили, що тут стоїть ще старий Lightning. І мені приходиться через цей iPhone тягати з собою постійно один додатковий шнурок, через те, що всі мої гаджети вже давно на USB Type-C. Так, хочу показати вам проміжні результати по акумулятору. На 14 годину 8 хвилин маємо 65%. Тобто це мінус 35% з того моменту, як я його зняв зранку з зарядки. Давайте ж подивимось, скільки годин активного екрану. Так, за останні 24 години у нас виходить 4 години 20 хвилин. Але я вам скажу, що потрібно відняти приблизно годинку через те, що я почав користуватись ним вчора ввечері. І цей час тут зарахований. Ну що, рухаємось далі. Так, перед сном маємо 15% заряду. 2 година ночі. Досить хороший показник для 77% здоров'я. І майже 8 годин активного екрану. Будемо лягати баньки. Добрий раночок. Що ж тут у нас за ніч? Маємо ще
мінус 3%. І точний показник за останні 24 години 6 годин 37 хвилин активного екрану. Хочу сказати декілька слів доповнення. Майже весь день він був на Wi-Fi та без великого навантаження. Зачасту цей показник не більше 5 годин активного екрану. Які ж висновки по акумулятору? На 77% здоров'я iPhone 13 – це телефон на півдня реально активної роботи. Якщо купуєте такий в 26-му, краще плануйте бюджет на заміну акумулятора. Тож чи став iPhone 13 гарбузом у 26-му році? Моя відповідь – ні. Це все ще найнадійніший вхідний квиток в екосистему Apple. Так, тут повільний Lightning, всього 60 Гц, старий чубчик, але за ці гроші ви отримуєте стабільність, топове відео і компактність, якої зараз майже не знайти. Цей апарат чесно відпрацював свої 4 роки. І повірте, відпрацює ще стільки ж у руках невибагливого користувача. І наостанок, величезне дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ваші коментарі та поширення – це паливо для каналу. Окрема подяка тим, хто підтримує гаджетарню донатом. Ваш внесок в розвиток каналу надзвичайно вагомий. Тож iPhone 13 залишиться в минулому. Але це лише один кадр нашої історії. Наступний уже готується. А пахне як вкусно.